Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Мій сьогоднішній співрозмовник – заступник керівника головного управління Національної поліції Дніпропетровщини Володимир Боганіс. Говоритимемо про карантинні заходи під час Великодніх свят. Отже, пане Володимире, мої вам вітання у нашій студії. Доброго дня. Давненько вас не було, тому питань з'явилося багато. Але я розумію, що Україна, як і Дніпропетровщина в цілому, зараз вже другий місяць живе в режимі карантину. І новинні стрічки вказують на те, що саме Дніпропетровщина і мешканці нашого регіону частіше порушують цей карантин. Ну, я б сказав трошечки по-інакшому. Більше виявляємо. А чи порушують частіше, то ми можемо навіть взяти вербну неділю нашу і подивитися, як проходило святкування цього святого празднику у всіх інших областях і бачити, яка там масові порушення були безпосередньо. У нас також були порушення і у нас фактично це зафіксовано, але це був один випадок, єдиний на всю область. І цей священик, який допустив причащення однією ложечкою вірян, він притягнений до адміністративної відповідальності, на нього складений протокол, і протокол направлений до суду. Тому я хочу сказати, що Дніпропетровщина не є регіоном, де найбільше порушують, але є регіоном, де найбільше реагують, то більш строго, можливо, ніж в інших областях. Але хочу сказати, що з 1100 адміністративних матеріалів, які в нас є, то більша половина тих адміністративних матеріалів складені саме на продавців, які ведуть свою діяльність, не дотримуючи санітарних норм. Тобто не використовують перчатки, не використовують захисні засоби, там респіратор чи маску. І, відповідно, ми досить строго до цього відносимося, тому що це серйозна загроза для суспільства, для їхніх покупців. І вони можуть заразити, якщо самі не заразяться, то вони можуть заразити і інших покупців, які в них купляють, і їх дуже важко буде потім відслідкувати. Тому ми досить жорстко реагуємо на порушення саме з боку підприємців чи продавців магазинів. І така велика кількість. Ще досить велика кількість, ми маємо десь близько 200 протоколів щодо порушення масочного режиму чи порушення режиму збиратися більше двох. Це зумовлено також. Ми по вулиці нікого не виловлюємо. Але є випадки, коли, наприклад, на дитячій площадці сидять там четверо-п'ятеро, розпивають спиртні напитки. Мало того, що заборонено на дитячий майданчик чи там в парк, чи інше громадське місце знаходитись зараз в час карантину, то таке зухвале розпивання алкоголю, нехтування нормами моралі, нехтування, скажімо так, гігієнічними тими принципами і в час надзвичайної ситуації, я вважаю, це досить такі грубе порушення, але за стан алкогольного п'яніння у нас мінімальні штрафи, тому ми по максимуму притягуємо до відповідальності от таких громадян, які дуже, дуже нагло себе ведуть і дуже відкрито нехтують правилами поведінки. Якщо трошки повернутися до теми на житловому масиві Тополя, приводом, аби скласти адмінпротокол, це було те відео, яке виклали в соцмережі, чи ваші співробітники тоді були присутні біля храму, а можливо на території храму і зафіксували це порушення? Так, біля храму були присутні співробітники. Ми не бачили самого факту причащання, але до нас звернулися громадяни. І коли ми підійшли, ми припинили ці речі, але вже ми і зафіксували безпосередньо порушення правил карантину громадянами і організовував це все священнослужитель. І відповідно, на наступний день був виписаний протокол. Це 17 тисяч для святого отця? Тут чи питання, тому що ми відправили цей протокол до суду, а вже суд буде приймати рішення, чи по мінімуму 17 тисяч, чи по максимуму 34. Добре, маємо за кілька днів Великодні свята розпочнуться. І як зробити, ну, скажімо так, забезпечити порядок, щоб нічого такого не відбулося на теренах, принаймні Дніпропетровщини? Скільки буде працівників чергувати біля храмів і, скажімо так, релігійних споруд інших? Фактично біля кожної релігійної споруди, ну, ми говоримо про храми, буде працівник поліції. Десь 2, десь 4, а десь 20 і, можливо, навіть 40. Це залежить від об'єкту, є центральні храми,
центрі міста Дніпра, там, Кривого Рогу чи Новомосковська. Відповідно, до тих храмів буде притягнуто більше уваги. Ми розуміємо, що туди, можливо, більша кількість вірян, або невірян, або людей, які дають дань моді, тому що до церкви ходять виключно на Великдень посвятити пасочку, а потім десь на природу розгавіться. То цього року ми закликаємо людей того не робити, тому що віряни, вони досить законопослушні, і священнослужителі з ними проводять роботу, і ми бачимо, що віряни досить активно це чують, і вже Пасхи почали святити там сьогодні, завтра будуть, і в суботу прийдуть. По дві особи це дозволено, це церкви відкриті, по дві особи можна прийти до церкви, посвятити пасочку, це не порушує ніяку норму, і постанову Кабінету міністрів не порушує. Відповідно, будь ласка, приходьте, святіть. Ті, які прийдуть в неділю, чи зранку, чи там вночі, віддати дань моді, то хочу сказати, що поліція буде насторожі, і ми не будемо пускати до храму святити Пасхи. Ви готові до провокацій, адже їх може бути? Абсолютно правильно, і я хочу сказати, що близько 3000 поліцейських в цю ніч буде нести службу на вулиці, плюс резерв. Тобто, якщо буде потрібно, ми будемо бачити, що десь виникають певні конфлікти, то є достатня кількість і поліції, і Національної гвардії для того, щоб ті конфлікти урегулювати. Ну, але я вірю в те, що нам вдасться все-таки домовитися з людьми і достукатися, ну, до свідомості, тому що, ну, це не від Бога така поведінка. Відповідно, всі священнослужителі прийшли до згоди, ми з ними збиралися не один раз, фактично ми майже кожного тижня збиралися зі всіма конфесіями, і зі всіма конфесіями досягнута домовленість. Розуміння є. І є абсолютне розуміння. А як владика Іріній відреагував на події на житловому масиві Тополя? У вас є реакція? Є реакція, він абсолютно розуміє, що це неправильно, і вони погоджуються, що поліція досить справедливо виписала протокол. Дивіться, кілька днів тому голова облдержадміністрації на камери заявив про те, що буде, скажімо так, жорстке обмеження пересування, починаючи з 13-ї години суботи до 6-ї години понеділка. Цю інформацію дуже підхватили засоби масової інформації, і народ не розуміє, чи це рекомендація, чи це дійсно заборона. Що скаже правоохоронець з Дніпропетровщини? Ми скажемо, що ми будемо підтримувати рішення нашого губернатора і будемо рекомендувати нашим громадянам виконувати це рішення, дотримуватись цих обмежень. Адже воно покликане якраз зберегти здоров'я в першу чергу, а можливо і життя нашим громадянам. Тому це рекомендація, і ми як поліція також будемо закликати громадян цю рекомендацію виконувати. Добре, пропоную повернутися знову до релігіозної теми. Маємо місто Першотравенськ, про яке вже знають в усій Україні. Там мали перший такий спалах на теренах Дніпропетровщини. Передувало зібрання релігійне під час карантину. Потім ви відкрили кримінальне провадження. На якому етапі зараз триває слідство? Що вдалося встановити? Вдалося встановити, що було фактично десь 560 чоловік. Вони проходили навчання щорічні. Ну, але певно вже ми всі розуміємо, що в час карантину ці навчання не мали би проводитися, і вони були дуже недоречними. І як наслідок, ми маємо вже більше 30 осіб, які захворіли саме там. І, на жаль, тільки 5 чоловік мають ознаки клінічного захворювання. А решта людей, вони навіть не мають жодних ознак, тому ще скільки людей дійсно могли бути там заражені, і скільки ще від них заразилося, які поки що не мають клінічних ознак, то треба час для того, щоб встановити. Ми проводимо там фактично таке поголовне тестування, але лабораторія, вона теж не резинова, вона має певний ресурс і не може більше виконати тих тестів, чим фізично вона спроможна. Тому кожен день тестуємо з Першотравенської, фактично майже кожного дня звідти виявляємо нових хворих. Тому, правильно ви сказали, є кримінальне провадження. Поліція розглядає це кримінальне провадження, ще триває слідство, ми встановлюємо осіб, які були, беремо свідчення. Ну і вже, знову ж таки, поки що говорити ще зарано про закінчення, тому що якщо будуть, наприклад, якісь тяжкі наслідки,
хтось помре, не дай Бог, або хтось бере, дуже важко перехворіє, то буде однозначно перекваліфікація, вона буде мати відповідні і наслідки для організаторів. Дивіться, дуже важливо. Невеличке містечко, майже там 30 тисяч, так? Але щоб відслідкувати ланцюг всіх, хто там перебував, хто потім контактував, це потрібна велика кількість правоохоронців. Тобто ми розуміємо, що особовий склад і вдень, і вночі, але ще й там з Павлограда чи з інших сусідніх регіонів потрібно, аби вони допомагали відслідковувати. Наскільки складно зараз ці ланцюги відслідковувати і як це відтерміновано в часі? Я вам скажу, це дуже складно насправді. І поки що це вдається відслідковувати, тому що немає величезного напливу кількості хворих в нашій області. Тому там працює не тільки поліція Першотравенська, там працює поліція Павлограда, Тернівки, нашого обласного апарату, там працюють нацгвардійці, які здійснюють патрулювання безпосередньо в самому Першотравенську. Ми закрили контрольно-пропускними пунктами це містечко, абсолютно законно закрили, і є на це законні підстави. І я думаю, що нам, в принципі, вдалося встановити все коло осіб, і ті люди, які в нас зараз появляються з ознаками хвороби, або тим, яким ми встановлюємо хворобу, то фактично вони всі знаходяться на самоізоляції. У нас там близько 600 людей знаходиться на самоізоляції. Поки що людей, які би, ну, є один випадок, там продавець одних аптеки захворіла, але її оточення було також поміщено на самоізоляцію. І ми поки що не маємо спалахів за межі цієї общини. Ми маємо спалахи тільки в тій общині і в їхніх контактах. Тобто, якщо хтось був там на тому навчанні, приїхав додому, маємо ситуацію в Павлограді, 6 чоловік захворіло, але це все члени родини, безпосередньо той людини, яка була на тому зібранні. Тому поки що нам вдається тримати під контролем розповсюдження цієї хвороби. Я надіюся, що якщо наші, тут дуже важливо, якщо наші громадяни нам не підкинуть сюрприз, якщо вони не приведуть до того, що будуть нові спалахи хвороби, значні такі спалахи, як в Першотравенську, то ми однозначно справимося, і ресурс поліції для того є. Якщо такі сюрпризи будуть нам підкидати, то прийдеться, певно, вводити уже не рекомендації, а вводити абсолютно правильні заборони, більш жорсткі заборони, ну, не дай Бог, але надзвичайний стан також може бути введений в Україні. Ваш аналітичний відділ, чи, скажімо так, не з'ясовував він наступне питання, що спалах у Першотравенську – це десь якась провина і правоохоронців в тому числі, які, ну, скажімо так, вчасно не відреагували, і це зібрання відбулося попри заборону? Ну, насправді дуже важко відслідкувати всі заклади, де можуть проводитися. Ми не можемо поставити біля кожного там театру, кафе, квартири безпосередньо правоохоронця. І треба розуміти, що основна їх маса, вони збиралися там, вроді би вони онлайн проводили навчання, і вони знімали квартири і жили в тих квартирах там по 10 осіб. Так, це складно. Вроді би вони і навіть вроді би дотрималися тих норм, але звичайно, вони між собою контактували. Тому це досить важко. Це, я б сказав, нереально, і ми закликаємо людей, але це все-таки лежить на відповідальності людей. І вони мають себе вести таким чином, щоб не заразитися самим і не заразити оточуючих. Медики, як і правоохоронці, на передовій, скажімо так, у боротьбі з коронавірусом. Приклади, що захворіли саме люди в білих халатах, ми вже маємо по всій Україні, на жаль, і на теренах Дніпропетровщини. Хочу спитати, щодо особового складу. Чи є, скажімо так, ті, хто на обсервації або захворілі, або, скажімо так, є підозра? І наскільки ви забезпечені індивідуальними захистами? І маски, перчатки, все таке інше? Чи є в чомусь потреба? Ну, щодо правоохоронців, то фактично маски, перчатки, окуляри і навіть костюми у нас є в достатній кількості поки що. Ми розуміємо, що у нас якийсь там тижневий запас, він поповнюється. Якщо буде поповнюватися, то в принципі нормально все хватить. Ну, але головне, що він поповнювався вчасно.
Що стосується тих людей, які знаходяться на обсервації, то є в нас декілька правоохоронців, ну, скажімо так, навіть цифру я назву 30 осіб, які знаходяться на самоізоляції, поки що підтверджених. У нас немає, але є підозри. Добре, пропоную перейти до загальнокримінальної статистики. В одному з ваших інтерв'ю ви сказали, що коронавірус коронавірусом, але є й позитивні новини. Злочинність впала в рази по деяких злочинах, але так буде не завжди. І якщо громадяни стають біднішими, вони рано чи пізно беруть ножа або макет пістолету і виходять вчиняти злочини на вулиці. Що прогнозуєте? Поки що ми бачимо, що ситуація контрольована. Вона більше зв'язана з тим, що у нас фактично кожного дня 1300 правоохоронців знаходяться на вулиці. Це більше, ніж зазвичай. І менше людей на вулиці знаходиться. І є, в принципі, така досить серйозна насиченість правоохоронцями. І, відповідно, йде і зменшення злочинності. Але я абсолютно ще раз підтверджую свої слова, що якщо буде карантин продовжуватися, то працювати буде нам важче, то ми будемо розуміти, що злочинці будуть старатися десь здобути кошти, тому що довго вони не протягнуть. Я впевнений, що запасів в них немає. Ну, але ми готові до цього. На сьогоднішній день ми розуміємо, що той кримінальний елемент він буде виходити на вулиці, він буде вчиняти саме грабежі, розбої. І, скажімо так, вони вже вчиняються, але, слава Богу, кількість їх невелика. Будуть збільшуватися, значить, будемо запрошувати до співпраці громадські формування, військових. Домовленості вже є, плани підписані. Поки що такої потреби немає, але ми готові. Але що може протипоставити правоохоронці людині, яка виходить в масці, тобто звичайний громадянин, він вчиняє злочин, можливо, десь переодягається, пішов. Камери відеоспостереження в цьому ж не допомагають. Лише засоби мобільні, ми розуміємо, про що йде, трафіки і таке інше, але не будемо під час ефіру. Що хочете і можете запропонувати, і, скажімо так, на упередження зробити, можливо, нас дивляться не лише порядні громадяни. Я хочу сказати, що кількість нарядів, вони розставлені з певним алгоритмом і з певною логікою. Ми бачимо тенденцію вчинення злочинів, і повірте, злочинці, вони навіть самі не розуміють, але є психологія злочинця, і він вчиняє ті злочини навіть в конкретні години і конкретні дні. Тому ми це бачимо, ми це розуміємо, є статистика, вона наука точна. Тому згідно тої статистики ми і робимо правильне виставлення нарядів. Тому я думаю, що фізично ми просто зробимо так, що поліцейських на вулиці чи правоохоронців взагалі буде більше. І навіть якщо він буде в масці, то повірте, проведемо поверхневу перевірку і доведемо, що він вчинив злочин. І я хочу сказати досить цікаву статистику, що розкриття зараз вуличних злочинів, воно є дуже високе. Фактично 75% грабежів зараз, які вчиняються на вулицях Дніпра, вони розкриваються. Це висока статистика, раніше це розкривало десь 35-40. Тобто втричі. За рахунок насиченості патрулів ми маємо можливість розкривати ті злочини. Добре, перед тим, як наостанок перейдемо до рекомендацій знову щодо святкових днів, не можу не спитати про подію, яка сталася кілька днів тому з патрульною поліцією. Вона до вас близька, тому що ви починали там працювати. Родичі звинуватили правоохоронців у тому, що там було чи перевищення, чи вбивство. Коментарі були дещо емоційні. Хтось сказав, потрібно дочекатися розтину тіла. Впевнений, що він уже є? Чи знаєте ви, що там показав той розтин? Чи є все ж таки в діях правоохоронців якісь порушення? Знаю, що розслідує ДБР, але тим не менше. З того, що мені відомо, є вже результати розтину, і вони, в принципі, говорять про те, що між батьком і сином був конфлікт, і вони завдавали один одному тілесних ушкоджень. Якихось додаткових тілесних ушкоджень, які би могли завдати патрульні, наскільки мені відомо, на померлому немає. Ми маємо коментар мами,
родичі трошечки інакшої думки, тому що є свідчення сусідів, є свідчення батька. Звичайно, що мати, вона емоційна, помер син. І її зрозуміти можна і потрібно зрозуміти і почути. Але треба також зрозуміти, що правоохоронці виконували свою роботу. І є відео, те, що відео я бачив, я жодних порушень в затриманні чи в нормах поліцейських я не побачив. Я не все бачив однозначно, кажу відверто, не всі відео мені показували. Ті, які мені показали, я порушень не бачив. Не побачив. Ну, добре, я думаю, що слідство поставить крапку в цьому питанні. Дякую, що знайшли можливість відповісти, хоча я розумію, що це не зовсім ваша компетенція. Ну і наостанок, все ж таки, давайте дамо поради тим, хто все ж таки планує взяти в руки кошика і кудись піти. Що зробити так, щоб і не наразитися на хворобу і самому, і інших, і не отримати штраф, мінімум 17 тисяч? Дуже просто. В селах це буде посвячення пасок безпосередньо біля дому. Достатньо взяти кошечок, винести за одвір, за браму свою поставити біля воріт, і священник пройдеться вулицею і посвятить всі пасочки. Це буде стосуватися і приватного сектору в містах в тому числі. В приватному сектору, будь ласка, за ворота поставте пасочки, священник все обов'язково посвятить. Що стосується великих міст і великих церков, то там будуть служби йти онлайн. В службу Божу буде приймати участь до 10 осіб. Більше людей туди пускати не будуть. Поліцейських будуть стояти на вулиці, і ні на територію храму, ні на територію церкви взагалі пускати нікого не будуть. Відповідно, ми кажемо, що Пасхи святити в неділю ніхто не буде. Якщо є бажання дуже посвятити в церкві, то ви маєте можливість це зробити протягом сьогоднішнього, завтрашнього, протягом суботи. Та і в неділю можна прийти після всього і буде священників церкви. По дві особи, по двоє, легенько підійшли, помолилися, священики обов'язково посвятять. Ну, але якщо немає такої можливості прийти, то я хочу сказати, що вже фактично всі супермаркети посвятили Пасхи в себе безпосередньо в магазинах, на своїх складах. Також священники пройшли по, мабуть, всіх пекарнях і хлібокомбінатах і посвятили Пасхи безпосередньо там. Тому можна придбати посвячену пасочку безпосередньо в магазині і споживати її вже посвячено. І наостанок, це абсолютно правильний, як на мене, варіант посвячення Пасхи. Вночі подивитися службу Божу онлайн, безпосередньо, коли буде після служби Божий чин посвячення Пасхи, святою водичкою, яка, в принципі, має бути в кожній хаті, посвятити пасочку, і ваша пасочка також буде посвячена. Тому будьте з Богом, моліться вдома, а коли карантин закінчиться, то церкву відвідаєте вже безпосередньо відкрито, і зможете помолитися, і відпустять вам всі гріхи. Я думаю, жоден священник не відмовить посповідати вас. Але давайте дочекаємося кінця карантину. Ви свято будете зустрічати на робочому місці чи все ж таки з родиною? Як плануєте? Ну, на жаль, для поліції всі свята ми зустрічаємо на робочому місці. Тому однозначно ця Пасха, вона не буде винятком і вона буде найбільш, напевно, напружена за всю історію. І на моїй пам'яті це найважче буде, скажімо так, найважчий Великдень. Дякую вам за розмову і бажаю вам безпечних свят кожному з ваших співробітників і нам усім громадянам України і Дніпропетровщини. Дякую. Ще раз дякую нашому гостю за розмову. А нашим глядачам нагадаю, у нас в студії був заступник керівника Головного управління Національної поліції Дніпропетровщини Володимир Боганіс. Говорили про карантинні заходи під час Великодніх свят. Пильнуйте себе і хай щастить!